Привіт! Якся маєте? Деякі з вас, напевно, вже на канікулах або у відпустці. Радіють літу та пакують валізки кудись їхати відпочивати. До речі, напишіть, хто куди. А от я хочу розповісти вам про свої подорожі на поїзді. Коли я була мала і подорожувала поїздом зі своєю бабусею, то мені це здавалося прикольним. Особливо ходити по вагону туди-сюди, коли тебе кидає в різні боки. Завжди дивувалася, як ці провідниці так ходять, чи чай не розливають. «Шановний, приберіть свої носки від мого носа!» А чай ми замовляли кожного разу. Це вже було як якийсь ритуал. Обов'язково замовити чаю та щось пожувати в поїзді. Але саме пригоди в поїзді зі мною траплялися, коли я вже була доросла і подорожувала сама. Коли я переїхала жити в інше місто, мені було так самотньо. До мами хочу, що я намагалася їздити до батьків якомога частіше. Зазвичай з Києва до батьків я їздила норм, а от на зворотньому шляху пригоди починалися ще на пероні. Це була не кінцева станція і поїзд був проїздом. Кожного разу до останнього не знаєш, на яку колію подадуть поїзд, і намагаєшся вслухатися в обяви по гучномовцю. Поїзд з сполученням прибуває на другу колію Північного вокзалу. Нумерація вагонів починається з поїзда. Що? То нумерація з голови чи з хвоста поїзда? А куди ви всі біжите? Ви хіба почули, що вона сказала? Зупинка поїзда 3 хвилини. І ти біжиш з важкими валізами невідомо куди шукати свого вагона. Коли цей квест вже позаду і ти вже в вагоні, починається найцікавіше. Я намагалася білет купувати заздалегідь і бажано нижню полицю. Завжди боялася гепнутися з верхньої, бо в Укрзалізниці машиністи-шумахери, чесне слово. Заходжу я, значить, до свого купе, а на моєму місці лежить якась панянка. І вже навіть постіль встигла постелити. Я кличу провідницю, і тут починається спектакль. Ой, я така хвора, на верхню полицю не залізу. Голова болить, серце коле, в боці стріляє, в руку віддає, нога чухається. А ще в мене хата згоріла і в мене стрес. То викликайте швидку на наступній станції, а то вона зараз а нам що потім робити? Тут вона розуміє, що переграє і починає давати задню. Ні, я зараз ліки вип'ю, трохи полежу і в мене все пройде. Я починаю розуміти, що таки на верхню полицю доведеться лізти мені, а провідниця усім своїм виглядом благає не вчиняти галасу. З мене вафлі до чаю. Залізла я на верхню полицю і буквально через півгодини чую, як вона комусь розповідає по телефону, яка вона гарна акторка і всіх надурила. Був в мене тоді настрій з кимось полаятися, але я згадала смачні вафлі провідниці і вирішила вже цю притрушену не чіпати. В другий раз, коли я їхала поїздом від батьків, спочатку все було добре. Ніхто не зазіхав на мою нижню полицю, і я спокійно лежала та слухала музичку в навушниках. Серед моїх сусідів була жіночка років 50, також на нижній полиці, і 2 чоловіків на верхніх, які одразу десь поділися, і години-2 я їх взагалі не бачила. Я вже почала дрімати, як повернулися ці 2. Обидва на підпитку. Виявляється, вони весь вечір дрінькали в вагоні-ресторані. Один наче нічого, а другий зовсім ледве стояв на ногах. І звісно, що залізти на свою верхню полицю в такому стані він не міг. «Дівчино, поміняйтеся, будь ласка». Я сплю. Потім він почав співати на весь вагон, і мені таки довелося помінятися з ним місцями, аби він вже нарешті влігся і заснув.
Вранці йому було соромно, і він намагався вибачитися. Навіть вафлі мені ніхто не дав за мою доброту. І знаєте, зараз я не дуже часто подорожую поїздом, частіше машиною. Але якщо таки мені доводиться їхати кудись поїздом, я роблю так. Гей, шановні!